Велопробіг на підтримку Збройних сил відбувся у Чернівцях. Участь взяли кілька сотень велосипедистів. За кошти, отримані як реєстраційні внески, планують купити тепловізор. Більше про заїзд розповість Ольга Лучик. Вона знає, хто першим дістався фінішу і яку суму вдалося зібрати. Сьогодні, 3 червня, відзначають Всесвітній день велосипеда. Цього дня традиційно у містах організовують заїзди та марафони. Підтримали цю традицію і у Чернівцях влаштували благодійний велопробіг. Збиратимуть кошти для наших захисників. Саме завдяки ним ми, відповідно, і можемо проводити ці велопробіги. Тому ми вирішили, щоб, по-перше, зібрати всіх велосипедистів разом, щоб вони мали можливість і відпочити, і відволіктись. І тут є два моменти, які мене цікавлять. Це, власне, здоров'я і те, щоб була можливість їздити по місту. Зараз ремонтуються дороги, тротуари, я сподіваюся, що найближчим часом така можливість, тобто їздити на велосипеді, для чернівчан з'явиться. Це моя донька Христина, вона зараз в якості пасажира. На Чернівецький велофест зібралися сотні людей. Тут і професіонали, і любителі, і початківці. Найменшому учаснику Костянтину 6 років. А от Богдан Іванович у свої 80 долає на двоколісному відстані у понад 1000 кілометрів. Навіть їздив у Львів, Дніпро та Харків. Називає велосипед запорукою довголіття. Івано-Франківськ піднімає 4 години, 11 годині дня я вже в Івано-Франківську. З Чернівців? Так, да, з Чернівців. Нехай хтось молодий зі мною поїде. Не, не поїде, не витримає. Я вже давно, я як сів на велосипед, 49-го року, 50-го року вже, і так не злажу з велосипедом. І ось старт. Веломарафонці розпочинають свій благодійний заїзд. Кажуть, основне не хто першим добереться до фінішу, а з хорошим настроєм здолати весь маршрут, поспілкуватися з однодумцями та підтримати тих, хто в тилу тримає щит від навали Орди. Слава Україні! І ось фінішу дістаються перші учасники. Завдяки велосипедистам, волонтерам вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. З Україною в серці, з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.